та, що допомагає малюкам з'являтися на світ. За майже 30 років роботи Світлана Вінтонюк прийняла сотні пологів. Але війна, каже, кардинально змінила її роботу. Доводилося працювати в укриттях, реагувати на повітряні тривоги. А головне – заспокоювати породіль, які хвилюються не лише за життя, а й безпеку своїх крихіток. На старті війни це було хаотично, це було страшно. Страшно було для всіх. І для нас було страшно, і для них було страшно, тому що вони переїхали в нову місцину. Ми на той час, власне, узгодили і створили такий координаційний варіант занять з жінками. Нині, каже Світлана, внутрішньо переміщених жінок у міському перинатальному центрі поменшало. Щоправда, є чимало майбутніх матусь, які дарують нове життя, поки їхні чоловіки захищають Україну. Коли народжують жінки, коли тато в зоні бойових дій і тато не виходить на зв'язок в силу завдань, ви знаєте, ми мусимо заміняти жінці в певній мірі. Можливо, ту сім'ю, ми мусимо бути тою підтримкою, тому що дитина має народжуватися в добрі, в позитиві, в любові і відчувати, що вона бажана. Були і ті хлоп'ята, які приїхали у відпустку, власне, на період народження малюка. І так склалось, співпало, що тато у нас є разом з мамою, повірте мені, там були сльози. У хлопчиків тих були сльози. Це настільки то щастя, щастя того нового життя, що вони його побачили, що вони той момент застали. Аби якомога більше фронтовиків повернулися додому і побачили народження своїх дітей, Світлана вже понад рік допомагає бійцям на передовій. Каже, волонтерець першого дня Великої війни, коли доводилося відвозити молодшу донечку до Польщі, подалі від вибухів. Коли я через тиждень поверталася в Україну, я їхала повно забитою машиною оптики, медички, передягачки, термобілизни. Там в Польщі, в Познані, я побачила, як культурна організація, яка підтримувала спадок культурної України, буквально в пару годин переформатувала свій статус роботи, власне, для допомоги нашій країні, нашим військовим. І ви знаєте, це також надихало. І я їхала, коли приїхала на кордон, польський прикордонник мене запитав, куди пані їде. Я кажу, я їду додому. Він каже, там війна. Кажу, так, ми мусимо щось зробити, щоб допомогти нашій країні. І відтоді Світлана Вінтонюк працює без спочинку. Збирає пожертви, моніторить ціни, замовляє, забирає, пакує і відправляє бійцям на передову все, що може не лише врятувати їхнє життя, а й знищити рашистську нечисть. Є 4 закуплені автомобілі, 4-й якраз домальовується. Ми очікуємо, що буквально, можливо, за 2-3 дні він вже буде готовий до відправки для хлопців. На сьогодні закуплено для хлопців в аеророзвідку, в штурмові бригади, в нашу 102-гу аеророзвідку закуплено 39 дронів. Вони різні, це переважно Mavic 3, Mavic 3 Fly More Combo. Це закуплені сонячні панелі, генератори. Сьогодні я ще один генератор завдяки нашим колегам, друзям їду забирати. Також сьогодні ще приїжджає один дрон. До мене приходили навіть наші працівники, які підходили і просто казали на ЗСУ. Хтось 2000, хоча я бачу, що там далеко немає статків, хтось $100. Хтось, як у кого виходить. Зупинятися, переставати донатити і допомагати тим, кому на передовій щохвилини потрібна підтримка з тилу, не можна, переконана Світлана. Адже на фронті українські воїни безстрашно воюють за життя кожного з нас. Тож тим, хто втомився від війни, волонтерка нагадує, розпач і зневіра лише на руку ворогові. Ольга Смага, Геннадій Томнюк. Новини на вежі.